Грандмайстер хапкідо кореець Кім Нам Дже в Україні вперше. Цей чоловік просто унікальна особистість у світі бойових мистецтв. Жива легенда, тому на семінар до Дніпропетровська навіть приїхали з Росії, Казахстану і Молдови. Практично всі учасники – це нині діючі тренери з олімпійського виду спорту тхеквондо. Проте з задоволенням займаються ще й суто бойовим мистецтвом – хапкідо. Адже це додатковий шлях для особистого зростання та удосконалення свого рівня майстерності. Хапкідо на сьогоднішній день розвивається як спорт. Президент ВТФ, який створив його олімпійським видом спорту, Кім Ін Ён, в своє время сказав, ми подарили миру тхеквондо як олімпійський вид спорту. Розвивати його як бойове мистецтво було б слишком просто. Но в то же время спорт – это очень популярная вещь для детей, подростков, юношей, молодежи. Но заниматься всю жизнь очень сложно, поэтому многие тренера тхеквондо начинают заниматься хапкидо. Боевое искусство – это, в первую очередь, работа над собой, то есть это самосовершенствование. И так как это самосовершенствование, любая практика с таким мастером, она дает очень много нового, много интересного. То есть каждый такой приезд мастера или каждая тренировка у него – это новый шаг к какому-то большему совершенству. То есть здесь нет предела совершенства, поэтому совершенство всю жизнь. У бойовому мистецтві хапкідо існує більш ніж 3000 технік. Грандмайстер Кім Нам Дже володіє 300 і навчається практично все життя, а саме з 1953 року. Про це корейський фахівець розповів на початку семінару. Кожен урок тренування за участю пана Кіма, який має високий 9-й дан хапкідо, триває 2 години. За цей час корейський фахівець встигає продемонструвати дещо з технік, якими володіє, підкоректувати дії учнів, пояснити щось нове і важливе. Здається, всі, хто спілкується з ним, отримують не тільки знання і досвід, а й величезний обсяг позитивної енергії. Щоб вчити, щоб постійно твої ученики росли, совершенствувались, ти, прежде всего, должен сам совершенствоваться. Без цього невозможно в бойових іскусствах. У хапкідо – це більше 3000 технік. От і самі посудите, мастер 64 роки. І він займається, він постійно, у нього постійно розвивається, постійно улучшає ефективність техніки. Понимаете? Вот. Ну, я думаю, что у нас много еще впереди. Дай Бог нам здоровья и вам всем. Грандмайстра Дніпропетровськ зустрів небувалою заметілю та морозом. Каже, тут дуже холодно. Проте на якість семінару погодні умови вплинути не зможуть, запевняє Кім Нам Дже. Отже, протягом найближчих 4 днів представники різних шкіл хапкідо будуть відшліфовувати техніки, відпрацьовувати прийоми та наполегливо тренуватися, аби стати більш досконалими, що є обов'язковим для усіх, хто колись закохався у